На чому ґрунтується такий розрахунок? Чи це просто ну одне міністерство так порахувало, не знаючи, що насправді там в другому міністерстві зовсім інші потреби, а третє міністерство не знає, звідки ці гроші будуть брати? Ну, от я не знаю, як воно так працює. В свій час Володимир Семенович Висоцький, така в нього була пісня «Где деньги, Зін?» В тумбочки. Для грошей. А по факту, так, бачите, насправді можна малювати будь-які плани, будь-які обіцянки. Насправді, бюджетна сфера охорони здоров'я фінансується з державного бюджету. І коли уряд подає, от ми чули тільки що народного депутата, пані Стефанишину, яка сказала, що 2,9-3% має, навіть 3% немає від ВВП на охорону здоров'я. Ну там немає 15 тисяч, не може бути. Можна 15 тисяч, знаєте, яким чином досягти? Скоротити половину персоналу. Це а він що? Не скоротився? Уряд, ні, ну якщо уряд прийме рішення скоротити половину закладів охорони здоров'я, половину медперсоналу, тому оцеї зекономленої половини вистачить на те, щоб просто всім заплатити 20 тисяч. Така... Тому це нереально. Уряду, міністр фінансів категорично проти 5% від ВВП по закону. По закону існує, уряд його не виконує. Продав бюджет хто? Міністр фінансів подав бюджет, де немає цих грошей. І зараз вони уряд... Міністерство фінансів розказує про якихось 20 тисяч. Та звідки вони візьмуться? Хіба їх заплатять за перші 5 місяців, а потім знову не буде, як зараз. Немає на жовтень, листопад, грудень, на четвертий квартал в НСЗУ грошей немає. Немає. Ну, якщо Верховна Рада не проголосує зараз оці мільярди просто, добавити, то зарплати взагалі не буде. Тому не треба маніпулювати і дурити медичних працівників. Це... Від зміни назви оклади чи надбавки ситуація від наявності чи наявності грошей не зміниться. Окрім того, в компетенції ще й Кабінету міністрів оплати по тарифних розрядах, насправді. Або Верховна Рада приймає мінімальну зарплату, ми чули позицію навіть опозиції. Ми проти того, щоб встановити, хай регулює там собі головний лікар. А головний лікар не призначить ту зарплату. І що ж тоді Зеленський буде брехуном черговий раз? Давайте